в цей день, як я на Васильівці проходив границю, чекав, як ото куча людей було, зателефонувала тьоща, каже, і голос дребежить у неї, плаче, каже, нас розстріляли. Дзвонить вона через 20 хвилин і типу каже, Каті немає. Ну, я в це не вірю. Просто чую слова, і мені це кажеться бредом, цього не може бути просто. Приїхав я в Миколаїв вже пізно ввечері, вже сонце сідало. А дружина в обід приблизно взяла дітей і поїхала до бабушки своєї. Вона проживала в Давидів Брід. Пробув я там 2,5 місяці, ми пробули. І зустріли там першу окупацію. Перед тим, як заїхали росіяни, десь за тиждень, заїхала колона, 5 КАМАЗів з піхотою. Їдуть вони в сторону села. УАЗик спереді, ззаді ці КАМАЗи з піхотою. І якийсь, я не знаю, дурачок чи що, вони вже як їхали серед села, вистрілив чи з воздушки, тому що, може, охотніче ружо було, хтось охотником був. Після цього вистріла почались одразу автоматні очереді. Граната зірвалася десь, взрив такий. Воно ж село невеличке, дуже чути все. Ми злякалися дуже. І через годину, щоб ви розуміли, до того КАМАЗа почали бігти пацани там, отакі хлопці. І мужики взросли. Почали розтягувати там троси, все, що залишилось. Повитягували там спальні кроваті, ось радянські, як солдати сплять, старі. Метал, шини там, які ще не горять, почали. Ну, це просто капець. Я дивлюсь, тільки що проїхали кацапи назад, а якщо вони вернуться? Ну, це ще люди не знали, що таке росіяни. Десь через пару тижнів вони в школу заселилися, як говорили, офіцерський штаб у них там був. Наші почали підходити до цього села і з міномета накривати по їхніх позиціях. Перший день, ну думали, перший раз, може, стрельнули і все. На другий день ранком так само, всі сплять, 5-6 годин ранку, сонце ще не встало. Знову такий самий обстріл, дуже страшно було. І на третій день такий самий обстріл, і десь ляпнуло дуже-дуже близько, прильот був. І дружина вже теж, ну, ще перший раз, як обстріл був, перший день, сказала, треба їхати. А як виїжджати? Почали дзвонити сусідці, вона все знає, які люди виїжджали, сказали, якою дорогою, ну, на яке наступне село. Поїхали і ми. А міст був повністю замінірований в шахматному порядку, стояли ящики, міни-ящик. Тобто, якщо ящик зачіпаєш, падає, міна. Срабати. Там блокпост «Буряти». Остановили нас, типа уїжджаєте, типа бросаєте нас. Та кажемо, обстріли. Провірили документи, сказали, куди їдете, все. Ну, випустили нас. Приїхали ми на Кимбрську косу, ну, там відносно тихо було, не чути ніяких ні пострілів. Тільки час від часу в стороні Очакова, який бомбили дуже-дуже часто. Перед тим, як заїхали росіяни, десь за 2 тижні, заїжджали гради в село. Вистрілювали пакет. Ну, вони використовували людей в своїх целях просто. Їм без різниці, хто ти, що ти, як. Жінка, чоловік, дитина. Їдем. Дивлюся, галявина велика, і спереді 2 тігра. Медленно їдуть. Ну, я зразу став, відкрив усі 4 двері, вийшов з дружиною, дружина Заню на руках, Соню вивів, і стоїмо. Каже, хто вчора на цій машині їздив? Дружина каже, ну, я їздила, шукала чоловіка. Каже, ви ж його забрали. І він по-руському, коротше, матом почав орати на неї, просто як дебіл. Типа, ти дура, ти розумієш, що вчора ми за тобою охотились. Я стою, мене почина трусити, а дружина вже, дивись, поникла, очі опустила і плакати зараз почне. Ну, страх, злякалася дуже. І він стоїть оце як за 2 метри від мене і мені між ноги стріляє.
я ж підстрибнув, ну, злякався дуже, тому що він міг в ногу, в коліно, в руку. І потім каже, я вважаю до трьох, каже, якщо я цю машину побачу ще один раз, де-небудь, якщо вона їздитиме, ми цю машину, каже, спалимо, типа розстріляємо. У мене руки трясуться, я бігом Соню садю, він ще там раз, громко. Я Соню закриваю, дружину садю, вона плаче вже, руки так трусяться, я її садю, бігом двері, хлоп, оббігаю, він два. Я за руль запригую, заводить, вона не заводиться, він три. Я вже все думаю, Господи, спаси. І тут я нажимаю чи тормоз, чи що, вона заводиться. І він перед цим ще в колесо вистрілив заднє. Я бігом по газам, а вона ще не їде, буксує. І потім в мене опять почали мислі появлятися, треба з'їздити додому сюди, на Дніпр, бо кажу, другого шансу вже не буде. В цей день, як я на Васильівці проходив границю, чекав, як ото куча людей було, зателефонувала тьоща, каже, і голос дребежить у неї, плаче, каже, нас розстріляли. Типа дружину ранили і її забрали в лікарню. У мене одразу такі мислі, ну, з дружиною не могло нічого статися, ранили. Ну, думаю, може там стекло мій поцарапало. Дзвонить вона через 20 хвилин і типа каже, Каті немає. Ну, я в це не вірю. Просто чую слова і мені це кажеться бредом, цього не може бути просто. Коли розстріляли машину, нібито росіяни дали знак зупинки і не зупинили автомобіль. Вони відкрили чергу автоматну, приблизно три кулі попало. І одна куля влучила якраз дружині з правої сторони. Я не відчуваю, що вона поруч є. Тобто я бачу тіло, а як раніше, ще там закритими очима, я відчуваю, що дружина поруч, якась енергетика, я не знаю, як це передати. А цього я не відчуваю, що вона лежить в моргу, вона тут є. Донька, вона з її слів, вона бачила, говорить, що в мами кров пішла з рота. Ну вона, може, не осознавала, бо вона ж не знає, діти не знають, що таке смерть. Вона довгий час думала, вона в лікарні, а потім, коли вже місяць пройшов, почали потрошку так і намікати, типу, мама нас десь чекає там. На небі. Це тесть з тьощею. Оце вони зараз втекли в Росію, можна сказати. Він працює на окупаційній власті. І це ось Аня і Софія. Це і... Вона з тестем і з тьощею залишилась, тому що документи, виходить, дружина розвелась, і фамілія в дівчинки на першого чоловіка все залишилось. Її не міг вивезти просто звідти. Росіяни або забрали її, і потім десь, ну, вивезти її нереально було. Ну, жалко. Во-первых, вони сестри. І, во-вторых, як вам сказати, це дві дитини, якби це дві часточки дружини. І казав, що, кажу, папа поїде, і кажу, я за тобою вернусь. І вже останній... Оця границя російська проходили, провіряли нас повністю всіх і могли в будь-який момент теж причепитися до будь-чого. Типа, що ти уїжджаєш відсюди, а що ти тут був? Причин багато не треба. І виходжу я з цієї границі до Латвії, і тут висить український флаг, цей плакат «Здоровий». І написано, якщо у вас є якісь факти про російські злочини, все. Ну, відчуття було, знаєте, як, що попав додому. Я приїхав до батька жити. Першим ділом почав займатися будівництвом. А після цього почав будувати до будинку вже її кімнату, щоб як підросте була власна. Тому дуже важко. Ну нічого, колись зробимо і все буде добре.